Психофізіолог Любов Чигринська сьогодні завітала до нашої студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож для чого нам потрібна відпустка? Відпустка сприймається кожним із нас як відпочинок в першу чергу, так, своєрідне перезавантаження. Повноцінна відпустка або відпочинок необхідний нам точно так само, як правильний сон, збалансоване харчування, помірний руховий режим і, безумовно, радісне оточення, що не є маловажливим. І крім цього, відпустка – це наш спосіб задовольнити власні потреби. Існує така думка, що жителі міст, вони менше втомлюються, оскільки або взагалі не працюють фізично, або працюють фізично менше. Проте це такий перший міф абсолютно усіх людей, тому що інтелектуальне виснаження і ось такий швидкий темп життя, він призводить не лише до фізичної втоми, але і до емоційної спустошеності. Тому, безумовно, відпочивати краще тоді, коли ви ще оцю критичну втому не відчуваєте. І критерієм правильної відпустки, правильного відпочинку є неабияке, непереборне бажання повернутися до звичної буденності. Угу. Чимало людей або просто без відпустки може працювати, дехто вважає, що вона не потрібна, у декого немає можливості піти у відпустку, а дехто просто не полюбляє відпочинок. Але як зрозуміти, що відпустка все ж таки нам необхідна? Чи є такі дзвіночки? От на рахунок не полюбляє. Пам'ятаєте, ми кожного разу з вами говоримо, що зараз ми всі так або інакше слідуємо за модою або за рекламою. Модно бути людиною, якій відпустка не потрібна. Мені не треба відпочивати, я працюю, я енерджайзер-батарейка. Давайте ми зараз спробуємо разом з вами провести такий коротесенький тест, щоб кожен з наших телеглядачів зміг відповісти на самі прості питання і зрозуміти, наскільки його втома є критичною. Давайте, я готова. Відповідати потрібно так або ні. Значить, перше запитання. Чи відчуваєте ви себе вранці виснаженим, спустошеним, ніби зовсім не спали, а на протязі робочого дня постійно п'єте чай, каву, тістечка, можливо, перекусуєте якимись снеками, щоб дотягнути якомога швидше до вечора? Ну, так буває. Каюсь. Чи робите ви в своїй роботі помилки, якісь абсолютно маленькі і безглузді, але вони стали траплятися з вами частіше, ніж звичайно? Так, роботодавець зараз дивиться, керівництво, то ні, я не роблю помилок. Чи відчуваєте ви на своєму самопочутті зміни погоди? Головний біль, загальна слабкість, біль у спині, біль у суглобах? Оце так. Коли міняється погода, ось нещодавно днями похолодало і дійсно відчуваю, що неначе вичавлений лимон. Чи відчуваєте ви, що з кожним днем вам все важче поєднувати партнерство, батьківство, роботу та побут? Ну так, важко, коли з роботи приходиш додому, з дому на роботу, дещо можеш навіть випустити, щось не встигнути. І останнє таке запитання. Чи стали ви реагувати на ситуації, в яких раніше ви себе вели стримано та спокійно, схвильовано та агресивно? Ой, каюся, все перед телеглядачами. Дійсно, зараз, коли щось вбиває з колії, починаєш нервувати, починаєш лаяти саму себе і оточуючих, і взагалі неначе вже впадаєш навіть у стан істерики, що, Боже, все пропало. Ось дивіться, якщо ви маєте 3 або більше позитивні відповіді, то відпустка, безумовно, вам потрібна. Але навіть не стільки відпустка, як відпочинок. Але не кожна відпустка є відпочинком, на жаль. І не кожна людина має фінансові можливості, так, або фізичні, піти у відпустку, не виконувати щось. Кожен із нас виконує соціальні ролі, від яких ми не можемо піти у відпустку. Донька, там не та захворіли батьки, мама, дружина і так далі. Ми можемо там з роботи десь відволіктись на якийсь час, а від чогось ми відволіктися не можемо. Тому показник вашої такої критичної втоми – це перший дзвіночок до того, що потрібно обов'язково переглянути свій режим. Тому що завдання кожної людини в першу чергу – забезпечити себе повноцінним якісним сном, наскільки це можливо. Тобто для того, щоб відпочити, не варто одразу впадати в крайнощі і казати: «Так, мені необхідний відпочинок, я про всіх забуваю, я від'їжджаю на якісь острови». І там вже без усіх у повній тиші можу відпочити. Розпочати можна з маленького, з повноцінного сну.
Да, безумовно, повноцінний сон і розставити пріоритети, організувати максимально свій побут, зрозуміти, які ваші обов'язки чітко, де можуть вам діти допомогти, які обов'язки візьме на себе чоловік, чи можуть вам допомогти ваші батьки. І, безумовно, саме головне – це повноцінний сон, те, що я наголошую кожного разу. Висипатися – це не лише зовнішній вигляд, це не лише самопочуття без головного болю, втомлення, спустошення. Це і здоров'я. Але дійсно, навіть коли вже повноцінний сон, сидиш і думаєш, боже, хочеться у відпустку, хочеться на море, чи, можливо, просто на якусь мальовничий куточок природи. Хочеться десь поїхати і відчути, що ти у відпустці, хочеться елементів відпустки. Але якщо такої можливості немає, чи можна якось себе обманути і сказати, так, у мене була відпустка, я так гарно відпочила? Ну ось дивіться, коли ви вже зовсім на робочому місці втомилися, відчуваєте, що у вас немає сил, то є такий дуже простий і ефективний метод. Ще в 1901 році всім школярам відомий дослідник, медик Сєчинов, він довів, що найкраще дві руки відпочивають не тоді, коли вони знаходяться в спокої, а тоді, коли починає працювати неробоча рука. Що це означає? Якщо зазвичай ви виконуєте всі ваші дії правою, почніть робити щось лівою. Почистіть зуби, розчищіться, спробуйте поїсти, писати, малювати, тримайте телефон іншою рукою, набирайте повідомлення. Це змусить ваш мозок працювати поза шаблоном і активує ті його ділянки, які зазвичай не задіяні. Ну, вони задіяні, але не так активно, скажімо так. Нічого собі. Обідайте поза офісом. Звичайно, для цього не обов'язково йти до кафе, але візьмемо середньостатистичний робочий день, він триває в нашій країні там 7-8 годин. Практично кожна людина, вона може 20-30 хвилин на обід собі виділити. Обідня перерва є. Так, деякі установи навіть виділяють обідню перерву. Можна взяти ланчбокс з дому чи замовити там офісом їжу. Головне – обідати на свіжому повітрі. Так, це вже буде такий своєрідний відпочиночок маленький. Це вже пікнік справжній. Це вже, так, міні-пікнік, так. Крім цього, дивіться, відпустка, відпочинок, він у нас пов'язаний завжди з подорожами, так, що хтось йде за кордон, хтось в гори, хтось там в село, але все одно це зміна обстановки. І ви можете влаштувати собі малесеньку таку подорож хоча б по дорозі на роботу, додому, в дитячий садок, в магазин. Мінімальні навіть позитивні зміни навколо, вони допоможуть вам зберегти рівновагу і баланс. І ще от дивіться, зараз лозунг усіх наших людей, нам же модно бути зайнятими, ми не втомилися ніколи, він швидше, вище, сильніше, але літо, особливо самий жаркий його місяць, це той час, коли потрібно зробити перерву в кар'єрній гонці, тому що наш організм, він витрачає дуже багато енергії і ресурсів для того, щоб адаптуватися до спеки. І ще такий основний момент є, що вигляд зеленого листя свіжого і шум води, він заспокоює нервову систему, а свіже і вологе повітря надає нам сил. Тому кожен може купити собі, як у нас сьогодні, так, якийсь такий зелений вазончик у вигляді там пальми, кактусу, неважливо. Є такі сувеніри, настільний фонтан, дійсно є, я поцікавилася навіть вчора. І око це наше буде радувати так точно. І дійсно, саме відчуваєш, наче відпочинок десь на морі, ці ракушки, пальмочки, і думаєш, я на островах, я на Мальдівах, в мене все добре. І дарма, що я в офісі, що гамір, я на островах. Ну і, звичайно, фотосинтез ніхто не відміняє. І самим головним таким фактором є те, що неважливо, поїдете ви на море, поїдете ви в гори, в ліс. Щастя, воно набагато ближче, воно в посмішках наших рідних, воно в щирих друзях і добрих вчинках навколо. Дякуємо вам, що сьогодні поділилися про те, як можна влаштувати собі відпустку, навіть якщо не маєте такої можливості. Я думаю, тепер із відпочинком у Миколаївці проблем точно не буде.
Я нагадую нашим телеглядачам, що до нас сьогодні завітала Любов Чегринська, психофізіолог. Вже традиційно щосереди вона повідомляє вам про те, як дійсно вивести рівень свого життя на шамон вище, щоб дійсно ви прокидалися із посмішкою, щоб життя у вас було яскравим та гарним. І вже наступної середи ми поспілкуємось про те, як відпочивати без загрози для свого здоров'я.